про як служити людям травмованим. І відповідь Ісус Христос. Одне свідоцтво, одна історія. І ми переходимо. Один пастор нас тернопільський розказував, як до нього прийшов військовий, який повернувся з фронту, мав поранення. І коли він прийшов, його дружина залишила його. Він прийшов і сказав: я застрілю спочатку тещу, потім її і застрілюся сам. Пастор сказав: я не знаю, що було сказати. І він просто сказав так: можна я за тебе помолюся? Все. І він молився і просто помолився, щоб Ісус Христос вирішив те питання. На другий день цей чоловік, цей військовий, прийшов і сказав: я викинув зброю в ріку. Я хочу більше спілкуватися з тобою, тому що я зрозумів, що це нічого не дасть. І це правда. Ми, як душеопікуни, повинні оце зрозуміти. Відповідь – це реально Ісус Христос. Це реально. От спрямувати. Тому що люба проблема викликана гріхом, а Христос є відповідь на гріх. Це так, одним реченням те, що була перша частина. Дякую. Майкл, Іван, прошу. Ні, ну це не значить, що Майклу не треба було говорити так багато. You give a pastor a microphone. Не давайте пастору мікрофон. Actually, to second what Pastor said, I'm going to second it, and say something similar. Але насправді, секунду тому, і я б те саме сказав, що він. There's a pretty well-known pastor in Southern California, where I'm from. Я з Південної Каліфорнії, там є один такий відомий пастор. He's got a pretty large ministry. Служіння немаленьке. He's a Hispanic man. Він іспаномовний. He grew up in a very rough neighborhood. Виріс в такому ще тому райончику. He was a gang member. Був членом банди. Violent. Такий мужлан. And he married this gal that was a pastor's daughter. І він одружився на дочці пастора. Who decided to go wild for a while and of course married this guy. Яка вирішила зробити все по-своєму, ну і ось вони одружились. She realized pretty quickly this man is not the person to bring up her children. І тут вона усвідомлює, то з ним доведеться дітей ростити. He is a violent, drunken gang member. А він такий, знаєте, мужлан, бухає, член якоїсь банди. So she sort of refound her faith and kind of started going back to the church. І ось вона вирішила повернутися до віри, до церкви. And as he tells his story, it was a Sunday night, she went off to church. І ось в неділю пішла в церкву. He got his gun out. Він бере зброю. He was going to wait for her and the kids to come home. І чекає, коли вона з дітьми повернуться додому. Because she was going to leave him. She had the bags packed. She was leaving when she came back. Тобто вона мало того в церкву пішла, ще й хотіла його покинути, навіть валізи впакувала. The gun was loaded. Зброя заряджена. He was going to kill them and then kill himself. Almost same story. От майже та сама історія. Він так планував: вбиваю їх, потім себе. And this is the sovereignty of God. Суверенність Божа. He's flipping through the stations on TV waiting for them. І поки він їх чекає, грається з дистанційкою від телевізора. And a well-known pastor in Southern California was right there on TV. І ось на одному з каналів проповідує оцей відомий пастор в Каліфорнії. Normally he wouldn't even stop, but he stopped. Зазвичай він би на цьому каналі навіть не призупинився, а тут призупинився. The pastor was talking about Jesus. А пастор говорить про Ісуса. This other pastor comes to Christ right in the moment, crying. І ось тепер вже пастор в той вечір прийшов до Христа. His wife comes home. Приходить дружина. He doesn't kill him. Він її не вбиває. But she didn't believe him, so she left. Але вона не повірила в це каяття і таки уїхала. Well, he started going to that pastor's church. Він почав ходити до церкви того пастора, що проповідував. Was being discipled. Отримав процес учнівства. And his goal in discipleship was to win his wife back, І, звичайно, одна з цілей, чому він приходив на учнівство, він хотів дружину повернути. And they did. They got back together. Так і сталося. Вони знову почали жити. I think 30 or 40 years later, they're still together.
Уже 30 чи 40 років пройшло все ще разом. And he's now a pastor of a very large church in Southern І California. тепер він пасторює велику церкву у Південній Каліфорнії. It really is the answer. Тому Христос – це відповідь. Amen, yeah. Section 2, we're looking at what is PTS or PTSD and what are its causes and symptoms. Отож, що таке синдром посттравматичного розладу і які симптоми ми маємо But бачити? all of these preliminary statements are actually from my friend, my ex-military friend that fought in Iraq. В мене є друг, от той військовий, про якого я вам розповідав, той, що в Іраку був. And it refers mostly to ministering to military on these first comments. І цей матеріал здебільшого я взяв в нього, і він більше, в першу чергу, буде націлений на військових. One of the things we're going to talk about is PTSD comes in many different forms for different reasons. Звичайно, різні причини зумовлюють синдром посттравматичного розладу, і він показує себе абсолютно по-різному. And a lot of the symptoms overlap. Деякі з цих симптомів, вони перетинаються. But military often can have unique symptoms. Але іноді у військових є унікальні симптоми. So here are some of the aspects according to him in the military. І ось деякі з цих аспектів. Historically, they think there's about a third of people that fight will have some form of trauma and PTSD. Історично доведено, що приблизно 1/3 військових будуть страждати від посттравматичного розладу в тій чи іншій формі. One size does not fit all. I'll explain it. Але зрозумійте, що воно у всіх по-різному. There's different types. Є різновиди. They may present with what's called moral hazard. Іноді це може бути якась така моральна травма. Survivor's guilt. Або почуття провини вижившого. Reintegration. Або проблема ресоціалізації, реінтеграції у суспільство. Or what they're finding is sometimes the war actually triggers something in their past they've never dealt with. Або війна послужила тригером, яке те, що в них було раніше, вони з цим не справилися, і тепер війна послужила тригером і почалися ці проблеми. My friend definitely struggled with survivor guilt. От у мого друга однозначно була відчуття провини того, хто вижив. They were in their barracks. Тому що його загін був в бараках. And he was going to have lunch with his sergeant. І він хотів пообідати із сержантом. His men was in the tent where they have lunch. І чи в їдальні, чи в бараках був його загін. And my friend was trying to print things for the meeting. А мій друг щось друкував на принтері для цієї зустрічі. And the printer was broken. А принтер зламався. He was getting so upset that this printer wasn't working. І він був розлючений на принтер. So he told his sergeant, just go, get a table, I'll be there in a couple minutes. І він сказав сержанту, так, іди, сідай за стіл, я зараз підійду. Suicide bomber disguised as an Iraqi soldier came in, exploded the place and many men died. Зайшов цей смертник, підірвав себе, загинуло багато людей. Including his friend and sergeant. І його друг, от той сержант, The very також. man that he should have been sitting at the same table with. А він мав сидіти з ним за одним столом. He's literally said that the broken printer saved his life. Тобто цей зламаний принтер врятував життя. My friend was awarded the Silver Star for bravery. Друга нагородили срібляна зірка. Because he went into the explosion. За хоробрість, тому що він одразу побіг на місце вибуху. Not knowing where it came from and extracting people out. Він не знав ані джерело вибуху, ані нічого. Він почав витягати кого міг. A lot of soldiers in that situation suffer from survivor's guilt. У багатьох військових є оце почуття провини вижившого. They feel like it should have been done to them. Тобто вони десь відчувають, це я там мав бути. We'll talk about some of this stuff a little bit І про later. це ми також будемо говорити. He also said he suffered with reintegration trauma. А також оця травма реінтеграції знову в життя в суспільстві. There's a book by his name's Chris Hedges. It's called War: A Force That Gives Us Meaning. Є книга навіть на цю тему «Війна, яка дає значення». We know war is a horrible thing. Ми знаємо війну з жахливої сторони. But there's been lots of studies done that war gives a sense of purpose. Але є дослідження, яке показує, що війна створює почуття цілі, мети. And a sense of mission. Певної місії.
When they come home, they feel like they're not even wanted anymore. Вони повертаються додому, і таке часом враження у військових, що вони нікому не треба. They're kind of tired of the mundane life because there's no mission. Тобто їм нема за що охопитися, немає певної цілі, місії. So there's different types. One size does not fit all. Знову таки, у всіх буває по-різному, просто нагадую. Another thing to understand about PTS is, this is across the board, is it may immediately show effects. Також є певні наслідки, які проявляють себе одразу, Or it could be decades later. а деякі наслідки показують себе через десятки років. They said that many of World War II vets, long time ago, Друга світова війна. Багато хто говорить, що багато з ветеранів Другої світової, that 9/11, 2001, when the bombers came into America. от тоді, коли були ці події 11 вересня у Сполучених Штатах, Triggered a post-traumatic syndrome in a lot of World War II vets. послужила тригером, який спричинив ті розлади, які проявили себе через десятки років. 60 years later. 60 років пройшло. Because one of the things with trauma and PTSD, it could be a smell, it could be a sound, it could be something that triggers it. Цим тригером може бути запах, звук, якийсь інший прояв, який слугує цим тригером. One of the things that research has shown is they haven't really found a causal relationship. Не завжди є причинність навіть. A relationship between the severity and duration of trauma and PTS. Ми можемо корелювати складність тих травматичних подій, які були, і їх тривалість. For instance, there's a fair amount of soldiers coming back from war that did not see frontline fighting, but yet they have PTSD. Навіть розповідають про тих військових, які поверталися, вони не були на нулі, але все одно вони проявляють симптоми посттравматичного They've синдрому. also found that childhood trauma can play into the struggles after they return. Іноді дитячі травми дають про себе ознаки після того, як людина повертається з військових дій. This statistic is a very interesting and weird one. Цікава статистика і трохи дивна. They've done studies on Vietnam veterans. Досліджували ветеранів В'єтнамської війни. Many of them in America now are homeless. Багато з них в Америці They зараз can't hold a job. безхатченки, вони не можуть знайти роботу. So they've done a lot of studies on these men. І дуже багато хто досліджував оцей феномен. One of the things they found was interesting. І одне з того, що вони знайшли, доволі цікаво. There was a well-known prison camp called Hanoi Hilton. Був такий Ханой Хілтон табір. They've done movies about it. Про це і фільми навіть It was є. a brutal camp. Жахливий табір для полонених. The men were tortured. Тортури застосовували. But in spite of a high number of PTSD Vietnam vets, Але незважаючи на високу кількість тих ветеранів В'єтнамської війни, які мають синдром посттравматичного розладу, only 8% that were in the Hanoi Hilton have felt any form of PTSD. лише 8% тих, хто пройшов через цей табір для військовополонених, мали оцей синдром. Here's another interesting thing that's strange. Ще одна дивна річ. Length of imprisonment did not necessarily make it worse. Тривалість перебування в полоні зовсім не обов'язково означала більшу інтенсивність розладу. Most of them that struggled with it actually had the shortest sentences. Мало того, ті, хто таки мав цей синдром, вони навпаки були серед тих, хто там не так довго був. So I say that to say that there's no real correlation into why this happens. Тобто, для чого я це говорю? Доведеної кореляції, причинності немає. And here's one that's very, very, very important. І ось одна річ дуже важлива. Many amateur counselors misdiagnose the problem. Багато недосвідчених людей, які займаються душеопікою, тут ставлять неправильний діагноз. They often mistake what's called TBI or CTE for post-trauma injury. Іноді інші розлади плутають з синдромом посттравматичного розладу. This is a grave error.
це фатальна помилка. One is a physical problem. Є фізичні проблеми, фізіологічні проблеми. Traumatic brain injury. Наприклад, якщо у вас була травма головного мозку, And cerebral injuries. Якщо була травма церебральної системи, Are physical issues. Це фізіологічні That причини, need medical attention. які потребують медичного втручання. The problem is the symptoms are similar to post-traumatic stress Проблема syndrome. в тому, що симптоми, зовнішні симптоми, вони нагадують синдром посттравматичного розладу. If anyone you're counseling has been around a lot of bombing, a lot of shelling, Наприклад, якщо той, ким ви займаєтеся душоопікою, був під бомбами, був під обстрілом, they've had there's potential that they've had brain injury. є потенціал, що головний мозок постраждав. I played American football for a number of years. Декілька років я грав в американський There's a футбол. lot of research right now in what's called CTE. Зараз є багато досліджень з цієї галузі. And it's basically brain injury. Є певна шкода, яка була нанесена головному мозку And it comes from concussions. через струси головного мозку. And this, like I said, the symptoms are very similar. А симптоми дуже схожі. Irritability, Дратівливість, anger, гнів, alcoholism, алкоголізм, not able to relate well to their family. нездатність будувати стосунки з навіть сім'єю. So we need to really understand the difference between the two. І нам необхідно навчитися розрізняти перше і друге. Also, what we see is that some of the traits of PTSD are actually a hyper part of some good characteristics. Також деякі з цих ознак або симптомів посттравматичного розладу, вони можуть бути такі гіпердобрі характеристики. Soldiers are trained to survive. Військових вчать виживати. So they have a training what's called hypervigilance. В них навіть є такий тренінг, який допомагає виживати в надзвичайних умовах. Hypervigilance when you're back home can seem a little weird. Але робити це, коли ви повернулися додому, це вже дивно. A sound might bother them. Звуки їх можуть дратувати. Going into a restaurant because I've seen explosions might bother them. Навіть в ресторани може піти складно піти через те, що вони десь бачили вибухи. But this skill to survive has been trained into them. Але оскільки вони пройшли тренування і їх піднатаскали у виживанні, So we need to help take the skills they have нам необхідно допомогти їм взяти оці наявні навички and help them use them in a time of peace. і використати ці навички у мирний час. Another thing to understand here is that those who struggle with PTSD, survivor's guilt, etc., Ще одна річ, щодо синдрому того, хто вижив і пов'язана з синдромом посттравматичного стресу, розладу, are not sick in that sense. They're not sick in the idea of some other mental illnesses. Ці люди, ми не маємо сприймати їх як хворими, якби був якийсь розумовий розлад. But they do need help. Але ці люди, які потребують допомоги. And so we don't want to treat them as sick as in sort of other mental disorders. Не можна ставитися до цього як до хворої людини, яка має якийсь розумовий розлад. Also, things like survivor guilt, moral hazard, PTS, even though you can't see the injuries, they're injured. Хоч і не побачиш оцих ран, коли людина має синдром вижившого або посттравматичний розлад, насправді ця людина поранена. Another thing that's very important for soldiers, and this is where the church can shine, can be great. Тут дуже важливо для військових це отримати, а саме тут може сяяти церква. Це можливість для церкви сяяти. Community is critical for returning combat veterans. Групова терапія або бути в групі людей, це дуже важливо, це є ключовим. There are many studies that show that if a person comes back to a solid structure, community structure, family,
very helpful. Тобто дослідження доводять, що якщо людина повертається і вона має певну соціалізацію, і от та група людей, та спільнота людей, з якою ресоціалізується людина, має добрі, сталі стосунки, це допомагає людині повернутися. So when they reintegrate, we can't assume that they're okay just because they don't have a visible wound. Не можна робити припущення, що якщо немає якоїсь видимої рани, з людиною все гаразд. Nor should we assume that they're broken. А також не треба робити хибне припущення, що обов'язково зламана людина. But we can love them, relate to them, Любимо людей, будуємо стосунки, engage with them, взаємодіємо. and be willing to listen when they are ready to engage. І якщо вони шукають стосунків, відгукуємось на це. Do not ask them things like, hey, did you kill anyone over there? Але не задавайте питання, ти People багатьох ask вбив? stupid questions. Ти багатьох вбив? Okay. Люди вміють задавати тупі питання. We refer to this as war porn. Це знаєте, як це красиво перекласти? Пукнув, але невчасно. People want to hear about all these stories because they watch movies. Тобто люди надивилися якихось фільмів і думають про щось там, хто його знає. And it's interesting looking back on my life now. От цікаво подивитися на моє життя. My dad fought in World War II. Мій тато воював у Другій світовій. My brother fought in Vietnam. Мій брат у В'єтнамі. Me and my other brother, we didn't fight in a war. Я не був на війні. And I look back on it now, realizing my dad clearly had a form of trauma and PTSD. І от я зараз згадую свого батька, та 100% в нього був синдром посттравматичного розладу. Lived most of his life with depression and anxiety. Все життя мав тривожність, депресію. My brother was affected. На мого брата це вплинуло. But when they came back, no one did anything. Але вони повернулись, і ніхто з цим нічого не робив. As a matter of fact, in the war in Vietnam, when they came back, they were accused of being baby killers. Мало того, от тих, які з В'єтнаму поверталися, вони повертаються, а їм ще на голову, а ви дітей вбиваєте. My brother is 77 or 78 years old. Моєму брату 77 або вже 78. About 2 or 3 years ago, 2 чи 3 роки тому. he was out around town. Він був у місті. He had a hat on that says Vietnam vet. І в нього кепка написана ветеран В'єтнамської війни. This is many years after the war. Зрозумійте, після тієї війни вже років багато минуло. Another older man came up to him. До нього підходить інша літня людина and said, "You baby killer." і каже, ти дітей вбивав. When they came back, they were spit on in America. Вони повертались, а в них плювали в Америці. That's why they found there's so much trauma associated with the Vietnam War. Ось чому навколо В'єтнамської війни так багато травми. So don't ask them stupid questions. Не задавайте їм тупих питань. Your presence speaks volumes to them. Те, що ви поруч з ними, це вже кричить так, що не затулити. Be a dependable friend or family member. Будьте тим другом, на якого можна покластись. Будьте поруч. Якщо це член вашої сім'ї, будьте з ним. Be gracious and patient. Будьте терплячі та вдячні. Support their families. Підтримуйте їх сім'ї. Reintegration is very difficult. Реінтеграція є складною. Talk therapy, which we'll get into a little bit, is important, especially in the beginning. Особливо на початку дозвольте їм просто виговоритись. One-on-one and group therapy. Один на один, у групі. But it's not a panacea, it's not the end all. Але це не є кінцевою ціллю. But it is important. Але важливою складовою. Finding trauma counselors, mental health practitioners who are also combat vets sometimes can be helpful, like my friend. Часом корисно задіювати тих, хто самі були колишні військові. Отак як мій друг. My friend writes and says is this. І ще мій друг у своїй книзі пише наступне. And I find this to be interesting. І для мене це дуже цікаво. He says, "Do not hide behind patriotism or nationalism." Не ховайтеся за патріотизмом або націоналізмом. Relate to them as humans. Ставтеся до них як до людини. Not gods or heroes. Не як до богів, героїв. Now it's very interesting. Дуже цікаво. He says we relate to them as humans
that have the same problems we all have, they just experience some things we have not. Просто стався до них так само, як до іншої людини, яка пережила те, що ви не пережили. He says, love them, Любіть їх, respect them, поважайте and їх, honor them. шануйте їх. But don't pander to them in some patriarchal kind of way, parochial kind of way. Але от всю цю патріотичну мішуру не варто на них застосовувати. So what is this thing called PTS or PTSD? То що ж тоді є цей синдром посттравматичного розладу? I have multiple definitions, but I'm just going to use this one. Визначень можна нагуглити багато різних. Ну от давайте таке A візьмемо. persistent inability to deal with a traumatic event from the past to the extent that an individual's current lifestyle and other relationships are negatively impacted. Стала неможливість подолати наслідки травматичного переживання до такої межі, яка впливає на життя індивідуума і на їх побудову стосунків. Now, this could be... Can we repeat it? Okay. PTSD is a persistent inability to deal with a traumatic event. Стала нездатність подолати наслідки травматичної події. So it could be a past event. Ну, якоїсь в минулому мається на увазі, да, події. And it's the extent that the individual's lifestyle is affecting his other relationships. До такої межі, що це впливає на взаємини і на стиль життя конкретної особи. So we'll see the symptoms, but somebody that's really struggling with trauma issues can be very irritable. Ну, давайте я вам деякі симптоми почну розказувати і стане зрозумілим. They can burst out in anger for no reason. Дратівливість вибухає без видимої причини. And in all reality, they're very difficult to be around. Ну, насправді, з цими людьми складно навіть бути поруч. So most people don't want to be around them. І тому багато людей просто їх уникає. So that's what you really have to understand. Це треба зрозуміти. You have to push through the wall. Оцю стіну треба долати. Because one thing we'll see is they actually at first don't want you talking to them. Спочатку вони не захочуть, щоб ви з ними навіть балакали. Avoidance is one of the problems. Уникнення – це одна з цих проблем. Okay? They will easily, as someone approaches them, say, I have no problems, get away from it. It could be very violent in the sense of what they say back to you. Вони вас просто-напросто кудись надішлють, ну, в українському перекладі за російським кораблем. Нема в мене проблем, іди звідси. Now, trauma can also come out in different ways. Ця травма може себе проявляти по-різному. So, that's where the love and the patience comes in. Ось тоді буде потрібно проявляти терпіння та любов. Now, some risk factors for trauma that also contribute to it. Деякі ризикові фактори, які пов'язані з травматичним переживанням. It could be childhood trauma that is just kind of clicked back in because of this new trauma. От нова травма може слугувати тим, що дитяча травма, яку не подолали, знову дає про себе ознаки. Sometimes the amount of trauma can actually contribute to Іноді PTSD. накопичення кількох травм може бути причиною. Other stressors come in and contribute to it. Інші стрес-фактори можуть впливати. Now, what's important to understand is PTSD does come in different forms, different levels of intensity. Знову-таки, оцей синдром посттравматичного розладу набуває не лише різних форм, але і різної ступеню інтенсивності. Now, only recently have I realized that when there was a time when I was struggling with anxiety and depression. В мене у самого був момент, коли я мав і депресію, і тривожність. And mine was situational. Я так думав, що це ситуативно. Based on fear, my family, and some things that were happening. Ну, тобто, якийсь там страх, щось в сім'ї відбувалося, я з цим пов'язував. Because of the situation, I was getting texts a lot because of the situation. І от ця ситуація, мені смс-ки там, наприклад, шлють. And I had my phone on like a notice that you'd hear a sound. А я ще так поставив, що будь-яке повідомлення телефон має якийсь звук видавати. And it was a normal sound that, a lot of you have on your phone when a text comes in. Знаєте, такий самий звичайний звук смс-повідомлення. Нічого такого не придумував. Every time I heard it in time, it made me nauseous.
І ось з часом оцей звук, він почав мене так дратувати. Now, I don't want to get too much into my own, but the issue for me wasn't a war. Знову таки, я ж не про якусь війну там говорю. It might have been spiritual warfare, but it wasn't a war. Ні, ну можливо, духовна війна там насправді відбувалася, але не буквальна війна. But my family was attacked, not in a physical sense. На мою сім'ю був напад, ну не в фізичному розумінні. And when I talk about the sin beneath the sin, Пам'ятаєте, я говорив гріх під гріхом. I realized I was holding on to my family so tightly that God was kind of getting pushed out of the picture. І я раптом усвідомив, що я настільки був прив'язаний до сім'ї, що от в цій загальній картині місця Богу не лишилось. That good desire to see good things from my family Це ж добре бажання в мене було здобувати добра для сім'ї. became a wrong prioritized desire. Але пріоритети були схиблені. And it began to paralyze me. І це мене паралізувало. So I started, and I didn't realize this till many years later, I was having symptoms of PTSD. І в мене тільки багато років минуло, коли я зрозумів, це ж в мене були симптоми от того розладу So посттравматичного. what I'm saying is you could see this normally maybe in your churches sometimes. Тобто ви можете це бачити в ваших церквах і думати, що це нормально. Many people that struggle with it, it's maybe a lower intensity or a different form, but it's there and it's real. Тобто воно є, але я нагадую, ці симптоми можуть набувати різної форми і різного ступеню інтенсивності. It might not come out in anger and, burst out of anger and bitterness. Це зовсім не обов'язково. Людина десь там починає гніватись, вибухає, все рве там. But it might come out with a person in your church that all of a sudden stays home a lot, sleeps in a lot. Ну, раптом якась людина не ходить до церкви, або постійно проспав, Can't eat, або не їсть, can't sleep, не спить, and they're badly struggling with something they never tell anybody. або з чимось іншим бореться і нікому не каже. You can see this quite a bit with sexual abuse. Або якісь сексуальні порушення. The studies they're doing on sexual abuse and the trauma it does to the person, especially as children, is brutal. Особливо, знаєте, є таке до дітей неправильне сексуальне ставлення. Це там взагалі бувають брутальні історії випливають. I've probably married 100 people, probably at least. Мабуть, я десь 100 людей одружував. And it's interesting through premarital counseling, seeing sometimes how sexual abuse or some sort of abuse is now affecting their relationship there. І, звичайно, коли готуєш до шлюбу, як часто виринало, що якісь дії, які були вчинені проти цих людей, чи в сексуальному, чи в якомусь іншому розумінні, тільки тоді, коли готуєш їх до шлюбу, вони виринали. Much sexual dysfunction in a marriage, particularly for a woman, is often, not always, but often related to some sort of abuse. Дуже часто сексуальна дисфункція серед жінок, ну принаймні в Америці були такі дослідження, були пов'язані з неправомірними діями, які були вчинені проти цих дівчат раніше. So trauma and PTSD does come in different forms and Тому levels of intensity. травма, оцей посттравматичний синдром, він набуває різних форм і показує себе у різному ступеню інтенсивності. Kind of already said, but not everyone who has faced trauma will experience PTSD. Знову таки, я все сказав, але ще раз скажу, не всі ті, хто пережив травматичні події, обов'язково мають цей симптом. But here are at least 4 symptoms related to it. Але ось декілька симптомів, на які треба звертати увагу. The first one is re-experiencing or reliving the trauma. Це якби то переживання, вторинне переживання цієї травми. This is spontaneous, disturbing memories, flashbacks, nightmares, can't sleep. Нічні жахіття, порушення сну, всі флешбеки в пам'яті. This is another symptom I was having. Оцей один з тих симптомів, який в мене був. It was so bad I didn't want to close my eyes anymore to go to sleep. Настільки було жахливо, що я боявся заплющувати очі, щоб не заснути. And I knew it was demonic. І я знав, що це щось I was бісовське. actually in Ecuador ministering. І я в Еквадорі займаюся служінням. And I asked my wife and the 2 other friends that were ministering to just pray over me. І я просто попросив дружину, і там двоє ще зі мною були, помоліться за мене. And it was amazing that
that part went away. І от ця частина миттєво пішла. Because I do believe it was demonic. Тому що я розумів, що це було бісовське. But it was very much this reliving or this bad dreams or whatever you Але want оце, to знаєте, call. було вторинне переживання, ці нічні жахіття. Second is persistent avoidance. Або наполегливе уникнення. Now this could be avoiding places and sounds and so on that remind them. Уникнення також може бути різне. Уникнення певних місць, уникнення певних звуків, уникнення будь-чого, що може вам нагадати. The last two sessions we'll talk about some techniques. Ми будемо говорити про деяку техніку допомоги, інтервенції, втручання на третій і четвертій зустрічі. One of the walls to get through is avoidance, because that's what we often do. Пам'ятаєте, я говорив, що треба долати стіну, і от цю стіну уникнення, ще й наполегливого уникнення доведеться долати. So instead of healthy coping mechanisms, we substitute them for ways to avoid the problem and we never deal with the problem. Є здорові, абсолютно вірні системи подолання, які ми можемо розвинути, але іноді людина їх замінює підробками і тим, що не працює насправді. Third one is negative thoughts and moods. Або негативні нав'язливі думки, про які ми можемо говорити. Feeling of isolation from others. От це почуття ізоляції від інших. Even though people are trying to get into your life. Хоч люди хочуть вам допомогти, люди поруч з вами хотіли б бути. I just want to say something too about avoidance. Це також можна сказати про уникнення. I had a good friend. У мене є добрий друг. He married late. He married late in life. Він одружився пізно в житті. And they wanted to have children. Не знав, що буде з дітьми. And she was a bit older. А вона також вже літня. And so they had two miscarriages. Було 2 викидиші. Now they were very much part of our church. Вони були в нашій церкві і так задіяні, добряче були. When they had the miscarriages, both times they disappeared for a month. Коли в них був викидані, перший і другий, вони місяць не ходили до церкви. They went to another place to live for a month. Вони навіть переїжджали кудись на місяць. They wouldn't answer an email, a text, or a phone. Не відповідали ані на смски, ані на дзвінки, ані на імейли. This is a classic avoidance. Класичний випадок уникнення. The very place that they should be healed should be the family, the church. От саме там, де можна знайти зцілення, сім'я, церква. They wanted to, in a sense, mourn on their own. Вони хотіли цей процес горювання пройти наодинці. That is not a healthy coping mechanism. Це не є здоровим механізмом того, як з цим справлятись. So these negative thoughts and moods Оці негативні думки та настрої. can be a negative belief. Також може бути негативне вірування. I'm bad. Я погана людина. The world is a bad place. Світ погане місце. I can't trust anyone. Нікому довіряти не можна. You begin to see self-blame and guilt. Починає самобичування, звинувачення себе у всьому. Many women that have been assaulted, especially younger, tend to blame themselves for the assault. Багато зґвалтованих жінок в тому, що з ними відбулося, звинувачують себе. Особливо, якщо це було, коли вони були молодші. In a military setting, it is often connected to survivor's guilt. У військовій сфері це дуже часто пов'язано з тим, хто вижив. If I only did this, my friend would be alive. Аби я не так зробив, а ось так зробив, він був живий би. Or my friend, if only I didn't care about this printer and sat with my friend, at least I'd be with him when he Аби died. якби я наплював на цей принтер і пішов зі своїм другом, принаймні були б зараз разом. It could be persistent negative emotions, including fear, anger, guilt, shame. Це постійні якісь емоції, почуття провини, сорому. A struggle to have positive emotions like happiness, love. Нездатність або небажання переживати позитивні емоції, щастя, любов. Or a lack of interest in participation in pleasurable things. Або відсутність зацікавленості взагалі отримувати насолоду. Like a married person that doesn't even want sex anymore. Наприклад, людина одружена, але вже не займається сексом з They дружиною. don't want to give themselves that pleasure. Тому що людина уникає задоволення. Or it could flip to having so much sex because
it's an avoidance coping Або mechanism. навпаки, це уникнення проявляє себе в навпаки забагато сексу A потребує. fourth symptom is increased arousal and reactivity. Або четвертий симптом збільшена збудженість та реакція. It's the idea of feeling on guard all the time. Це постійно бути, ночуватися постійно. Trouble sleeping. Проблема заснути. Startled easily. Або людина легко гнівається. They might have problems concentrating. Або проблема концентрації уваги. And often they can be reckless and self-destructive. Дуже часто вони просто реально втрачають голову і займаються саморуйнацією. Now these symptoms again you could see them immediately or possibly years later. Всі ці симптоми можуть проявити себе або одразу, або через роки. They can last for months, sometimes even years. Тривалість може бути як місяці, так і роки. And they often lead to problems in their social and family life, work and school and so on. Звичайно, це викликає проблеми в соціальній сфері, в школі, на роботі, серед оточуючих. So how does PTSD develop? Як розвивається синдром посттравматичного розладу? Just a quick biology lesson here. Ось вам урок по біології, якщо ви заскучили. The one thing you begin to realize is brain science is relatively new and they don't have all the answers sometimes they think they have. Ці дослідження поведінки головного мозку доволі новітні, і тому всіх відповідей, принаймні, яких хотілося б, в них ще нема. Oftentimes, if you read articles, it seems a cut and dry thing. Буває, читаєш статтю і думаєш, якось воно суховато. That this part of the brain does this and this part of the brain does that. Оця частина головного мозку відповідає за це, а ця частина відповідає за це. Well, one of the leading neuroscientists, один з таких провідних дослідників неврології, has just written two kind of groundbreaking books. Написав 2 книги, вони реально були проривом в багатьох моментах. Basically saying that much of neuroscience has been wrong about the brain. По суті, ці 2 книги можна переказати так. Більшість того, що неврологи думали, що вони знають, вони помилялись. And that certain technology like what's called fMRI is not as accurate as they think it is. І навіть тоді, коли ми робимо контрастні, неконтрастні, МРТ, і там ми багато що неправильно бачимо. However, with that said, there are some ideas as to how the brain works. Сказавши все це, все одно якась уява, як працює головний мозок, у нас є. They believe traumatic injuries like this or PTSD start in a region of the brain. І є припущення, що є певна ділянка головного мозку, на яку і впливає синдром посттравматичного розладу. And that region is known as what's called the limbic system. Це лімбічна система, так звана. It's made up of a few parts of the brain. Мова йдеться про ділянку головного мозку. There's this little part of the brain called the amygdala. Там, де є мігдаліна головного мозку. This is actually something that God gave us. Це те, що Бог нам дав, створив нас цим. It's known as the fight or flight part of your brain. Це те, що допомагає нам жити, існувати. So we badly need it. Вона нам дуже потрібна. There's aspects of anxiety and fear that are actually good that God's given us. Тобто є частина оцієї тривожності, це добра частина тривожності, яка Богом нам For дана. instance, if you're in the woods Наприклад, якщо ви у лісі, and you're hiking, пішки йдете, and you see this huge bear that's growling at you, і ви бачите ведмедя великого, який не задоволений вашою присутністю, the amygdala is your survival mechanism. оця мігдаліна головного мозку і є ваш механізм виживання. It immediately brings your body and your brain into what's called fight or flight. От одразу вмикається цей механізм тікай або борись. And it sends messages to a part of the brain called the hypothalamus. І гіпоталамус отримує сигнал від головного мозку. That part of the brain they think has to do with organizing of memories and so on.
все те, що відповідає за нашу пам'ять, But і it тощо, also releases hormones like adrenaline and cortisol. це вивільняє адреналін і кортизол, оці гормони. This is why when something like a bear shows up, your heart's going to race. Ось чому при появі ведмедя наше серце починає так сильно стукати, You might sweat, ви потієте, and you'll see other physical changes in you. і ви проявляєте інші фізіологічні ознаки змін. Okay? And so this is what's going on when fear is there. Ось що відбувається, якщо ми зустрічаємось із страхом. Now it's a good thing in some ways, Іноді це добре. because if that bear's there, I hope we have the idea that flight and getting out of there is better than fighting it. Тобто, я так сподіваюся, що за умов зустрічі несподіваної з ведмедем в лісі, ми розуміємо, треба вмикати механізм побігу, а не боротьби. So God has, in a sense, given us that gift. Тобто, Бог дав нам цей дар. But what happens is the amygdala and the hypothalamus and different parts of the brain like that Але can get into a гіпоталамус, rut. мігдаліна головного мозку допомагає нам бігти. And the rut, in a sense, starts to win out from what should go to what's called the prefrontal cortex. І тут мова йдеться про те, що ті сигнали, які мають посилатися з однієї ділянки головного мозку в іншу, They think this is more of the cognitive, rational part of the brain. Є припущення, що це пов'язане з когнітивною діяльністю головного мозку, And it helps us process what's going on. яка допомагає нам усвідомлювати те, що відбувається. So a normal situation was you walking in the woods, За нормальних умов ідете ви в ліс, you see the bear, бачите ведмедя, your heart starts racing, серце you стукає, might even hyperventilate, ви починаєте отак от you дихати, start sweating потієте, because the adrenaline and cortisol has been released in your адреналін, body. кортизол But вивільнені. then it fires to the prefrontal cortex. It says, wait a minute, you're further enough away from, just get out of here. І тоді оце ваша система когнітивного усвідомлення говорить вам, так, чекай, все не так погано, він ще далеко, можна тікати. And you make a rational decision І ви ухвалюєте раціональне когнітивне рішення, that I can get out of this and I'm going to be okay. Я буду швидко бігти і все буде гаразд. But what happens with PTSD and trauma victims Що відбувається у жертв посттравматичного розладу? as far as they know, Наскільки показують дослідження, the rational part of your brain isn't working as well. оця раціональна когнітивна ділянка мозку не функціонує так, як має. Because you get into an anxiety loop. Оскільки ви потрапляєте в таку собі петлю тривожності. And that begins to dominate you. І вона починає домінувати. So now you've got away from the bear and you go back to your car. Замість того, щоб втекти від ведмедя, сховатися в машині, You're still breathing heavy. ви продовжуєте глибоко дихати. And next week when your friend says, let's go hiking, І наступного тижня, коли ваші друзі кажуть, ходімо в ліс, no, ні, because bears are in the woods. тому що там медведь. And it can keep this thing going in your brain where the fear begins to paralyze you. І оцей страх, він починає паралізувати вас. So this is the basic beginning of trauma. Це початок травматичних переживань. And so what we see is the symptoms can come and go and vary over time. Симптоми можуть з'являтися, знову зникати і знову з'являтися. But the symptoms will not generally go away until there's some counseling. There's Але some ці симптоми work. не можна подолати, якщо не буде якоїсь втручання, інтервенції, душоопіки. So one of the questions is there medications to treat PTSD? Є питання, чи є якісь медичні препарати, які допомагають подолати синдром посттравматичного розладу? Most of the medications doctors will use are the same that is used for anxiety and depression. Здебільшого використовуються ті самі препарати, які використовуються при звичайній тривожності або депресії. Drugs like Zoloft, Paxil, Prozac, and so on. Прозак, наприклад, там Пексіл або Золорд. But again, this is not an end-all.
Але це не issue. є кінцева ціль. And matter of fact, it might not even be exactly what the person needs. Мало того, це можливо геть не те, що потрібно людині. So as you're seeing this person, he has these symptoms. Коли ви бачите, що людина проявляє зазначені симптоми, We need to understand there's also stages of grief that normal people go through. необхідно розуміти, що є певні стадії або етапи горювання, нормальні, природні, через які має пройти людина. And that is denial, Спочатку заперечення, anger, потім гнів, bargaining, потім торгівля, depression, депресія and finally, hopefully, і acceptance. нарешті, хотіли б вірити, прийняття. Now, everyone that has some sort of trauma often goes through those stages. Всі ті, хто пройшли травмування, проходять через ці етапи. And they each take some time. І кожен з цих етапів потребує час. But often the person is struggling with PTSD and traumatic injuries in that sense, not injuries, but the trauma in their life, they don't get out of some of these stages. Але доволі часто, що відбувається, що людина, яка має симптом посттравматичного розладу, десь застрягає в одній з цих стадій і не переходить на наступну. They can be very angry. Наприклад, постійний гнів. They can be denying things in their life. Або вони заперечують бодай що відбувається в They can be житті. very depressed. Або депресовані. And because of avoidance, they're not working through it, and these things keep on coming up in І their life. оскільки вони так і застрягли в цьому уникненні, вони і не долають, і не переходять на наступний етап. For some people, it causes some light problems in their life. Для деяких людей це створює невеликі проблеми в житті. It hurts their relationships. Або може впливати на стосунки, They struggle with people at work. або їм складно знайти спільну мову із співпрацівниками, They're just irritated by people around them. або просто будь-хто навколо їх дратує. But they can still live their life and kind of move forward. Однак якось по життю можуть іти і далі. Others end up like a lot of these Vietnam vets in America, homeless and destroyed by alcoholism and many other А things. інші, от, наприклад, ті самі ветерани В'єтнамської війни, про які я говорю, стають безхатченками, алкоголіками. So one of the main things to understand is we need to work them. And we're going to talk about the next two times we'll talk about some of the things we can do. Наступні у нас 4 зустрічі, на 3-й і 4-та буде присвячено тому, що робити. Common treatments in the secular world, there's a few of them. Ну, знаєте, у світському оточенні є такий розповсюджений типовий підхід. I think some of these are helpful, some of them aren't. Деякі з цих світських підходів корисні, деякі ні. One is cognitive behavioral therapy. Перше, це когнітивна поведінкова терапія. Challenging unhealthy thinking patterns. Це тоді, коли ми виокремлюємо неправильні шаблони мислення і челенджуємо, змінюємо ці неправильні We'll шаблони see that. I мислення. believe that's important. Я думаю, що це важливо. Exposure therapy. Або терапія виявлення. We will talk about that. Про це ми також поговоримо. Group therapy. Групова терапія. Where veterans particularly can be in a group and hear the stories from other people. Особливо, коли ветерани сидять в групі собі подібних і чують інші історії, наприклад. Medication has been used. Дехто користується медичними препаратами. There's another theory. It's called eye movement desensitization and reprocessing. Є ще одна теорія, достатньо новітній підхід, тоді, коли ми намагаємося переосмислити події, які відбулися. Here's the theory. Ось в чому ця теорія. And I'm not really advocating this, I'm just telling you. І, до речі, я геть не є адвокатом цієї теорії, просто розказую. When you go to sleep, коли ви засинаєте, the reason sleep is good for you чому сон добре, is because it literally reboots your brain.
Тому що це є певне перезавантаження мозку. And they believe it's connected to what's called REM, that's rapid eye movement when you're sleeping. Це, якщо комп'ютерною технологією, оперативна пам'ять That's перезавантажується. why sleep experts will say that you need to have X amount of hours and X amount of time with what's called REM sleeping. Ось чому багато хто говорить, вам необхідно накопичити певну ОЗУшну кількість здорового сну. So when you're asleep and dreaming, believe it or not, your eyes are doing this. Коли ви спите і бачите сон, ваші очі отак рухаються. And that's good. І це добре. And they say that's what helps you and that's what helps you stay healthy because it reboots your brain to get ready for the next day. І завдяки цьому перезавантаженню головного мозку ви готові до наступного дня. Тому це здорово і так має бути. The theory is that PTSD, people that have PTSD can't reboot their brain. Теорія полягає в тому, що люди, які страждають на синдром посттравматичного розладу, не здатні перезавантажувати свій головний мозок. This is actually connected to studies in ADD. Це пов'язано з деякими дослідженнями, які нещодавно були проведені, and OCD, які були пов'язані з різними розладами. which also can be symptoms of people with До речі, PTSD. оці розлади також можуть бути симптомами синдрому посттравматичного So розладу. the therapy is the therapist takes a pen and does this and you follow the pen. І цей терапевт просто водить ручкою, і ви маєте очима слідкувати за рухом ручки. As they talk to the therapist about the issues. А в цей момент продовжувати проговорювати різні теми. The theory is that it helps them reboot their brain and deal with it. Теорія полягає в тому, що ці рухи зорового яблука дозволяє перезавантажити мозок. I'm just the messenger. I'm just telling you what is being used. Я вам просто переказую цю теорію. The next two sessions we're going to talk about some things that might help to counsel На наступних двох traumatized. зустрічах ми будемо говорити, що можна корисного зробити, аби допомогти. Any questions or Питання? Well, he says thank you. That's not exactly a question. Ну, це не питання, але добре. Да?